Здебальцево повертаються бойові підрозділи на мирну землю. Вночі на Київському залізничному вокзалі зустрічали 25-й батальйон територіальної оборони. Зараз у Семипулках чекають на колону вузла, який забезпечував зв'язок у тому проблемному регіоні. Хочу освітитися Москаленко Костянтину Олексійовичу. Я хочу, щоб він став моїм чоловіком. Іди, слава Богу, живі, здорові. Дай Бог нам всім миру. Перемоги, перемога за нами. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! А де які найкритичніші точки були? Логвинове, біля Логвинове. Миронівське вже заїхали. Луганське проїхали. Там вже добре було, спокійно. Там же все подразделения работали, все абсолютно подразделения. Кто-то прикрывал тыл, кто-то открывал где-то бой, отвлекал это все. Всем, всем, там все бригады, все пацаны, все делали для того, чтобы максимально спасти людей. Вот. У нас в батальоне 2/300, ни одного 200-го, это вообще это супер. 300-ті ось прибули з нами, один в строю стояв, там трошки в лице, ну легкі ушкодження, навіть відмовилися їхати там. Куди нас перемістили для отримання медичної допомоги. Антитерористичні операції на сході нашої держави. Слово для виступу надається командиру військової частини. Я благодарен, що ви вернулись всі живі. Краще вас нікого немає. Я вас вітаю всіх і слава Україні! Те, що у нас було, нові сучасні засоби зв'язку, там супутникові засоби, вони себе виправдали, досить надійні. Ну, зрозуміло, що від Мідвідградів повністю захисту немає, ну, а надійні засоби вистачає для управління. Я хочу вообще попросити вибачення в свого чоловіка, що відпустила так далеко. Я хочу попросити його руку і серце, щоб він став моїм чоловіком, щоб одружився на мені. Конечно, конечно. Я тебе тоже прошу прощения за все, что тебе сделал плохое. Я тоже очень сильно перед тобой виновата. Мама, в чем? Я тебя очень сильно люблю. Хочу, чтобы ты стала моей женой. Я согласна.